54 дорожно-транспортне здарення зареєстровані на території Гомельської області за два минулі дні. 7 чоловік отримали травми, двоє загинули. Увечері 6 листопада у Речицькому районі 42-годовий водитель автомобіля Nissan Murano за неправильно обраної швидкості не справився з керуванням, з'їхав у правий по ході руху кювет і перекулився. У виніку ДТЗ водитель загинув на місці здарення. 7 листопада у Жлобіні 20-годовий водитель Audi 80 при виїзді з другорадної дороги не предоставив переваги у руху і сутикнувся з Фордом Гелаксі. Після удару Audi здійснив наїзд на опору ЛЕП. У виніку здарення потерпіли два його пасажири. 20-годовий юнак загинув, 18-годовий доставлений у реанімацію. З місця ДТЗ водитель Audi сховався, однак був знайдений про 2 години. У сувязі з погаршенням надвор'я у області введений спеціальний план «Туман». Супрацовники ДАІ закликають водителів бути більш уважливими в умовах дрянної бачності.